У Малайзії до новорічних свят відкрили незвичайний підвісний ресторан, який приймає відвідувачів на висоті 45 метрів. Чи відважилися гості на таку екстремальну вечерю? Дивіться далі. У Куала-Лумпурі до новорічних свят відкрили незвичайний ресторан з назвою «Санта в небі». Підвісна конструкція у вигляді різдвяних синчат з чотирма оленями приймає всіх охочих повечеряти на висоті 45 метрів над землею. Уперше концепцію підвісного ресторану вигадали в Бельгії. Нині такий вид екстремальної розваги практикують в багатьох країнах світу. Усі наші гості можуть на кілька хвилин знову повернутися в дитинство, уявити, ніби катаються на справжніх новорічних санчатах. Звісно ж, якщо не бояться висоти. Над конструкцією працювали кілька місяців. На санчатах встановили стіл для шеф-кухарів. Стільці обладнали пасками безпеки, а оленів прикрасили новорічними гірляндами. Весь ресторан підіймається догори завдяки спеціальному крану. За один раз тут обслуговують не більше ніж 16 людей. Впродовж 2 годин гостям подають вишукані страви з м'яса або риби на вибір та частують келихом червоного вина. За вечерею екстремальні гурмани милуються дивовижними краєвидами нічного Куала-Лумпур. Коли стіл підіймається, він починає повільно обертатися на 180 градусів в обох напрямках. Тут можна зробити фото на згадку і смачно повечеряти. Та найголовніше, ці санчата справді додають святкового настрою. Люди відчувають, ніби ось-ось має відбутися якесь диво. Таке задоволення досить витратне. Ціни в меню – від 30 до 120 доларів за страву. Але відвідувачі кажуть, воно того варте. Ресторан прийматиме гостей до 31 грудня. Єлизавета Журавель, новини телеканал «Інтер».